Так проходить заняття з пілатесу, веде його тренерка з фітнесу Людмила. Працює у цій студії жінка недавно. Розповідає, переїхала до Хмельницького із Донецької області у перші дні повномасштабної війни. Я зібрала все необхідне, це документи, трішки грошей і, звичайно, там речі на перше життя, тому що в машині в мене не було місця. Замість речей я прийняла рішення взяти з собою ще одну сім'ю з дитиною. Людмила каже, від війни втікала машиною, таку відстань долала за кермом вперше. Жінка пригадує той день. Перший день, звичайно, я пам'ятаю. Це був ми прокинулися в страху від вибуху біля нашого будинку 24 лютого. Я була змушена, можна сказати, тікати з своєї власної домівки. Це було тяжко, як морально. Фізично також було тяжко. Людмила має спеціальність – народна хореографія. Жінка каже, також освоїла фітнес та стала інструктором групових програм. Деякий час я відходила від стресу, було тяжко взяти себе в руки, але потім я розуміла, що треба далі жити. На цей час я маю змогу працювати, отримувати деякі кошти, да, і забезпечити себе. Керівниця танцювальної та пілатес-студії Юлія Лиськова, де працює Людмила, розповідає, у перші дні війни заняття не проводили. Потім ухвалили рішення відновити роботу, аби мати змогу платити податки. Ситуація в нашому місті стабільна, потрібно піднімати економіку. Ми всіма силами підтримуємо переселенців, нашу армію. Ми постійно допомагаємо, тому коли ми вирішили вже відкривати нашу студію, працювати, ми, звичайно, взяли на роботу Людмилу. Заняття з пілатесу відвідує Ніна. Про нову тренерку розповідає. Дуже хороший тренер. Кожен раз нові вправи, нові завдання на різні види мишць. Ще кількох тренерів готові працевлаштувати у себе, каже керівниця пілатес-студії Юлія Лиськова. Враховуватимуть при цьому їхні бажання залишитися в Хмельницькому. Якщо, наприклад, будуть якісь тренери з чимось новим, тому що в нас невелике містечко, тобто в нас немає стилів, які є, наприклад, в Києві, які є, наприклад, на сході України, з всіма потрібно спілкуватися. Людмила планує працювати в Хмельницькому до перемоги України. Жінка розповідає, мріє повернутися до рідної домівки найближчим часом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.